Знову ж таки, очікуємо на хороші результати від українок. Тут будуть представлені і Анна Різадінова, і Еліна Максименко. Ну, а зараз поза конкурсом змагаються ще спортсменки з України. Чому я кажу змагаються? Тому що, друзі, я вважаю, що кожен виступ перед рідною публікою – це все одно, це навіть не тренування з підвищеною відповідальністю, це щось особливе взагалі. Я певен, що це так. Алена Дмитраш стояла дуже довго в груповому упражненні, вона виступала і на Олімпійських іграх в груповому упражненні, і на відборочному чемпіонаті міра. І зараз вона ще продовжує стояти в груповому упражненні, але було прийнято рішення її спробувати також і в личній програмі. І от її практично дебют був на цьому Кубку Дерюгіна. Дуже цікавий виступ, але у мене є до тебе питання, Ріда. Скажи, от зараз, коли відбувається зміна поколінь фактично в усіх командах, чи є спортсмени виключення? Тобто маю на увазі ті, які, незважаючи на те, що виступали і в Пекіні, хто продовжує змагатися, чи є ось такі люди? У нас Пекіна залишилась.